Мукачеві пройшла туристична спартакіада. Проходила вона у 4 етапи. У парку Кузьми Скрябіна та на набережній міста відбулись заключні етапи та нагородження переможців. Ну, загалом сьогодні у нас проводиться третій та четвертий етап загальноміської туристичної спартакіади для учнів наших шкіл. Зокрема, сьогодні проходить у нас етап водного туризму та велотуризму. До цього передувало у нас спортивне орієнтування та пішохідний туризм. Мета змагань – виявлення кращих туристів-спортсменів та туристичних команд, удосконалення знань, умінь і навичок, необхідних для проведення туристсько-краєзнавчих подорожей та екскурсій. Ми сьогодні проводимо змагання, які у нас традиційно проходили у місті Мукачеві вже декілька років, і тепер у новоствореному нашому Мукачевському центрі позашкільної освіти ми продовжуємо традицію таких змагань, які завжди входять у нас у залік туристичної спартакіади. Найважчим та водночас найцікавішим етапом для учасників було катання на катамаранах. Тут у нас встановлені два ворота, які потрібно проїхати так, щоб якомога швидше зрізати кут і швидше прийти до фініша. Тому що хто менший час показав, той і буде переможцем наших змагань. Але не завжди все проходить гладко, і в такій ситуації можуть бути потерпілі. Тож наступне завдання учасників – надати допомогу. Після того команда переходить до наступного етапу – кидок кінця Олександрова, коли потопаючому потрібно кинути умовний круг або мотузку, щоб витягти його з води. Ми, правда, сьогодні проводимо це уже на прямій ділянці міського пляжу у зв'язку з тим, що трохи погодні умови зараз не такі теплі. І якщо би дійсно справді умовний потерпілий був би у воді, трохи погодні умови мішають, вони можуть дітки просто захворіти. Про безпеку учасників тут подбали добре, каже директор Центру позашкільної освіти. Завдяки координованій роботі управління освіти були виділені кошти для закупівлі човна, кошти для закупівлі рятувального кільця, для того, щоб дотриматись техніки безпеки під час проведення етапу водного туризму. Перед змаганнями для учасників проводилися тренування. Було розподілені школи на 3 групи. Кожна група приходила і їм повідомлялася техніка виконання греблі на катамарані. Крім цього, їм пояснювалося, як потрібно сидіти, як потрібно гребсти для того, щоб чітко і правильно швидко проходити дистанцію. Участь приймали учні 8-11 класів. Команда складалася з 6 учасників. Найбільше мені запам'яталось, коли в нас був туризм, я була потерпіла, мене перетягували по канатам, було дуже важко, і це теж було байдарки. Важко, але цікаво, і ми багато вчимось, щоб потім, якщо незвичайна ситуація якась, щоб допомогти другим. Сьогодні відбуваються змагання дітей з школами на велосипедах і на байдарках. За результатами змагань перше місце посіла команда Мукачівської ЗОШ перших-третіх ступенів номер 7, друге місце за учасниками Мукачівської ЗОШ перших-третіх ступенів номер 13, а трійку лідерів закрила команда Мукачівського НВК ЗОШ перших-третіх ступенів ДНЗ номер 6. Мені здається, що це, ну, якби спорт, це здоров'ю допомагає, це розвага, ну, це дуже круто.